На жаль, я не бачу, скільки там людей підключилося. Радий бачити всіх, хто підключився. Там пару людей бачив, кого я знаю. Для тих, хто не знає, сьогодні я розкажу про SQL Server 2019, який в прев'ю, і про його цікаву частину, не про нову версію такого SQL сервера, який там був 2016-2017, а про його нову частину, новий крок в розвитку SQL сервера, це Big Data Cluster. Так, його другу частину. Такий темний бік SQL сервера в нових технологіях. Так, і для тих, хто не знає, цей слайд для вас. Так, мене звати Сергій Лунякін, я Big Data архітектор в Center of Excellence в соцсерві. Так, кілька років, багато років в IT, і багато з них, більшість з них це в консалтингу, консалтинг частини. І спеціалізація це Big Data Analytics, Data Warehouse, BI, звичайний, не OTP системи. От. Зараз в основному клауд. Так, і в принципі не тільки Microsoft Cloud, а і Google Cloud, і AWS. Так, сертифікат я Microsoft Data Platform EVP, тому так, тому що в мене є такий Word, я маю доступ до якихось нових фіч, нових продуктів, які Microsoft випускає ще до того, як вони на ринок попадуть. Про них розкажуть всім, тому я маю змогу розказати і пощупати щось ще до того. На жаль, все не можу розказати до того, як воно паблік стане, тому що все під NDA. Але вже Microsoft про Big Data Cluster розказав, тому я можу про це розказати. Так, і я виступаю на конференціях і, в принципі, організовую конференцію SQL Server у Львові, яка була місяць назад. І менеджу ремоутно Львів Data Platform User Group. В принципі, хлопці займаються організацією івентів локально. Я допомагаю зі спікерами або щось організаційно з ком'юніті, з пасом. Так. Про що я хочу сьогодні розказати? Це буде оверв'ю і такий інтродакшн на SQL Server 2019, щоб зрозуміти, якщо хто не знає, які версії SQL Server є, щоб зрозуміти, яка відмінність того Big Data Cluster від звичайного SQL Server нової версії, який, скоріш за все, буде релізнутий наступного року, десь біля червня, як завжди. Ми подивимося на архітектуру, які челенджі воно повинно вирішити, так, і в яких сценаріях можна використати, і покажу демку цього всього. Якщо можете, то поставте плюсики, не знаю, в чат, на жаль, не бачу, але хто вже знає, знайомий був з SQL Server на Linux, чув, що є, і наприклад, SQL Data Warehouse знає, або Analytics Platform Systems, і чув про таку технологію, як Polybase в SQL, яка, в принципі, з 2016-го SQL є. Женя, якщо можу, скажи, скільки там плюсиків? І який процент від того, скільки людей прийшло? 3? Так, 3 плюсика. Окей, ну хтось вже знає. Добре. Ну, в принципі, чому я це спитав, тому що як SQL Server, є кілька видів є, так, є звичайний SQL Server, який SMP-версія, так, який ми ставимо на один бокс, можемо там read-only репліки робити, кластеризувати його, fault-tolerant кластери робити, і, але все рівно на всі кверки раняться на одному боксі, на одній віртуалці, так, і це те, що я називаю стандарт SQL Server, так, звичайний SQL Server, і в 2019 він якраз прев'ю вийшов
Є звичайна версія, яку ми можемо поставити, скачати, поставити просто на лептоп, на віртуалку. І це буде просто нова версія з новими фічами SQL Server. Так, там буде нова версія Polybase, який дозволяє там вже більшу кількість екстернал сорсів підключати. Так, і він вже не залежить від Java. Раніше він від Java залежав. Зараз він повністю написаний під і інтегрований SQL сервером. От, і там ML, нова версія машин лірнінгу, тобто інтеграція з R, Python, і зараз ще додалася Java. Тобто тепер можна навіть Java код ранити в SQL сервері. Так, прям в T-SQL писати виклик external модулів джавівських. І це він в одній версії зараз evaluation, тому що тільки прев'ю, немає ніяких стандарт. Enterprise, все, що поставити, це буде найвища версія Enterprise. Так. Є версія на Linux, та на Linux немає Polybase, там немає аналізу сервісу, немає там MDS-у, там SQL Server, є SSIS, і, в принципі, з'явився ось в 19-й версії Machine Learning. Так, тобто тепер можна викликати R і Python скрипти в SQL сервері на Linux. Раніше був тільки Engine і SSIS. І з'явився ще додаток, не додаток, а якби окрема гілка розвитку, це Big Data Cluster, що він, про який ми якраз сьогодні будемо говорити. І він себе представляє, це дуже scalable SQL Server з Spark, HDFS, там кілька леєрів, кілька модулів на архітектурі ми подивимось, і він раниться в контейнерах на Kubernetes. Тобто цей весь зоопарк, як ми побачимо, можна буде заінсталити в Kubernetes, а це означає, що ми можемо інсталити його на будь-якій платформі. Cloud, Premises, незалежно від якого клауду. Головне, що у нас був Kubernetes кластер. Так, і всередині ми це розгортаємо, можемо апдейтити, скейлити кожну частину цього кластера, як нам заманеться. І чому він називається Big Data Cluster? Тому що він дозволяє нам аналізувати не тільки реляційні, а й нереляційні дані, і інтеграція з HDFS, Spark, і все це в одному боксі, як в одному солюшені, який раниться на Kubernetes. Тобто, якщо ви просто скачаєте SQL 2011 Evaluation, то це буде звичайний SQL, який SMP-версія ви можете поставити у себе на машині. Для того, щоб отримати Big Data Cluster, він мало того, що він в прев'ю, але для того, щоб встановити ці компоненти, вам треба підписатися на Early Adopters Program. Так, треба дати заявку Microsoft, і вони роздивляться і дадуть логін, пароль до репозиторію, до їхнього private docker репозиторію, з якого можна буде, коли встановлювати цей кластер, він скачає іміджі для кожного компоненту і встановить їх в Kubernetes, які ви розгорнули. Так як воно раниться на Kubernetes, то добре розуміти, як це виглядає. Сам Kubernetes так, що у нас є кластер, який складається з нодів. Кожна нода – це фізична нода або віртуальний сервер. Так, це якісь ресурси, на яких ми будемо ранити контейнери. Так, і всередині у нас є поди, це головне. Така агрегація кількох контейнерів, так, за якимось функціональним призванням. І, в принципі, поди кластер Kubernetes, він самостійно розподіляє, прив'язує под за нодою, на якій він може їх розподіляти, мувати, якщо там скейлити треба. Тобто цим менеджментом займається Kubernetes. І всередині раняться вже контейнери конкретного сервісу. І ми керуємо просто через command line tool або через dashboard UI, можна там моніторити це все.
дивитися. Ну і так як, в принципі, Kubernetes – це опенсорсна штука, ми можемо її заінсталити у себе в on-premise, якщо нам не хочеться дані експозити в паблік інтернеті, щоб це на паблік клауді на якомусь було, можна у себе на on-premise поставити. Якщо у нас один, наприклад, Azure, так, то ми там можемо або на віртуалках свій поставити, або використати Azure Kubernetes Service, який менеджить кластер. Так, захотіли потім мунутись на інший клауд, а зараз це там якась панацея, я не знаю, якийсь мейнстрім, що всі клауд-провайдери пропонують кращі ціни один перед одним, і клієнти починають мутись з одного клауду на інший, а потім бек на той клауд через рік. Ну, тому дуже корисно мати такий сервіс, який ви можете перенести з одного на інший клауд. От. В принципі, всі компоненти SQL Server 2019 Big Data Cluster, вони зроблені як контейнери, іміджі, предефайнеті. І коли ви встановлюєте, він їх скачує з private репозиторію Microsoft і встановлює. Так, ну, і потім, якщо вам, звісно, що якщо вам треба скейлитись, то ви додаєте більше ресурсів нод і можете додавати більше кожного компоненту додаткові контейнери для того, щоб скейлитись вшир. Тепер, як виглядає сама архітектура SQL Server Big Data Cluster, так? В нього є, як Microsoft називає, плейни, але це можна називати таких леєрів. Так, є Control Layer, Compute Layer, Data Layer. І в Control Layer у нас є Master, SQL Server Master Instance, який саме як головний елемент для того, щоб відконектитись до цього кластеру і починати з ним працювати, тобто опрацьовувати query. Якщо там знаєте про SQL Data Warehouse, так, у SQL Data Warehouse у нього є control нода. Можна сказати, що в принципі SQL Server Big Data Cluster це щось подібне до SQL Server Data Warehouse, так, або Analytics Platform Systems, які дозволяє використовувати там Big Data, інтегрувати з реляційними даними, мати MPP-кластер, який scale-out можна робити, і compute, і storage, але це тепер можна встановити у себе на on-premise або в якомусь клауді, де хочете. Тобто це повністю під вашим контролем, як ви його скейлите, і яку частину ви скейлите. Тому обов'язково є якийсь master instance, через який будуть клієнти конектитись, користувачі, QWERTY писатись, відсилатись. Все це йде через master instance. І зараз він один, але в наступному, зараз це CTP 2.0, в наступній версії планується бути always on cluster для master instance. Тобто буде high availability для нього. Також на цьому леєрі додаткові всякі сервіси, це адмінпортал, через який можна дивитися, там, скільки у нас, яка конфігурація нашого кластеру, скільки там подів кожного типу, і переходити на моніторинг панель, і там графана, тобто звідсіля з адмінпорталу можна переходити на моніторинг частину, якою займається графана і кібана. Є ноди, на яких логи збираються, це Elastic, Search і Influx. Туди збираються логи, потім візуалізуються на графані і кібані. Ну і додаткові сервіси, як Hive, Ranger для того, щоб правами менеджити, і Nox Gateway для того, щоб сховати все оце, що під низом від людей. Тобто доступ лише через сервер Master Instance, тобто експозуються сервіси лише через Nox Gateway, для того, щоб забезпечити security на рівні мережі. І потім це те, що Control Layer. Compute Layer – це якраз потужність, яка робить
якби опрацьовую кверкі, так, вона їх робить скейл-аут. Якщо знайомо з полібейзом або а ми тебе не чуємо. Я повернувся. Я повернувся? Добре. Повернувся. Добре. Так, тепер. Так, compute – це які дистриб'ютить QWERTY. Це якраз, можу сказати, те, що Polybase Scale-Out Group або в SQL DTVR хаосі – це compute. Частина, яку ми можемо скейлити для того, щоб покращити паралелізацію кверік і там додавати ресурсів, щоб окремо кожна кверіка опрацьовувалася окремим SQL сервером. Так, під назвом у нас звичайний SQL сервер на Linux. В принципі, тут все, що тут заінсталено, це SQL сервер на Linux. Так? Тобто все тут на Linux встановлено. Нема віндових машин. І це SQL Server на Linux з полібейзом, на якому якраз функція його ролі цих серверів – це полібейз Scale-Out група. Так, я далі покажу, як, в принципі, зараз виглядає на звичайному сервері. SQL Server – це полібейз Scale-Out група, буде зрозуміло, що воно схоже. Так, і тут ми можемо скелити її вшир, як скільки нам більше подів треба. Більше потужності, більше паралелізація, так, в залежності від того, скільки даних нам треба опрацьовувати. Data layer, у нас є два види data layer, є storage pool і data pool. І якщо казати про storage pool, то це просто HDFS кластер. Так? Це HDFS кластер, на якому на кожній worker ноді встановлений Spark також і SQL сервер на Linux. Тому що compute нода і master нода, data pool ноди, вони всі комунікують з цим storage pool, з HDFS кластером через SQL Server. Тобто вони коннектуються до SQL Server, SQL Server локально через Polybase вже лізе на HDFS. Але це якраз наша big data частина, де ми можемо зберігати наші структуровані дані. Так, інжестати туди наші стріми. Тобто це наш Data Lake. Це Data Lake, в якій ми зберігаємо наші Big Data. І поряд у нас є Data Pool, який це просто MPP-версія SQL Server. Так, що тут у нас звичайний SQL Server на Linux, і він нам дозволяє там створювати, мати тут датамарти, бази даних, які там distributed, вони distributed дані через всі ноди available, як в MPP, як в SQL Data Warehouse, як Analytics Platform Systems. І ми це використовуємо для того, щоб швидко працювати структуровані дані. Тобто, якщо нам треба мати якісь датамарти, Data Warehouse, то ми їх маємо тут. Там створюються таблички з кластером, column store індексом, дані дистриб'ютуються по нодах, і потім compute layer, він вже ковиряє, якби дистриб'ютить всі кверки по окремим нодам, по окремим дистриб'юшенам. Ну і, кажу, в принципі, схема схожа на те, як IPS працює, або SQL Data Warehouse в Azure. Що є control, є compute, є data, але, тобто, data pool – це наш MPP SQL Server, Compute – це також якби, частина MPP, яка дистриб'ютить кверки, так, мастер, який менеджить цим всім, але додалося ще частина Storage Pool, яка неструктуровані дані може зберігати. Тобто тепер, раніше ми з Polybase просто коннектилися до якогось Cloudera або Hotonlock кластера для того, щоб мати доступ, то щоб джойнити неструктуровані дані з нашими структурованими датамартами.
А тепер нам не треба мати окремий якийсь big data кластер, окремих Cloudera Hortonworks. У нас, в принципі, вже є для Data Lake наш storage pool, на якому ми можемо тримати всі наші структуровані, структуровані дані. І опрацьовувати їх або мапити, джойнити до нашого датамарту як external таблички, тобто як полібейс нам external доступ до неструктурованих даних робить, так і ми можемо. Плюс тут недомальовано, ми можемо створювати полібейс external таблички з зовнішніх сорсів. Тобто це можуть бути SQL Server, це може бути Oracle, Teradata, MongoDB, або через ODBC драйвер до якихось інших сорсів. Тобто у нас є свій кластер, але якщо у нас є якісь зовнішні існуючі сервіси в компанії, то ми дуже легко можемо їх інтегрувати сюди, таким чином, якби зробив Data Virtualization. Так. Якісь питання є? Як я казав, щоб порівняти, як scale-out група полібейза виглядає, так в звичайному SQL сервері, який ви можете поставити Enterprise, так, то ви, в принципі, теж можете зробити собі compute layer і data layer, це буде ваші там існуючі Hadoop кластер. Так, і як це було до Big Data кластеру, що у вас був просто SQL сервер з полібейзом, у вас є існуючий Cloudera Hortonworks кластер, так, і для того ви створюєте собі Polybase Scale-out групу, це окрема група серверів, які є head-нода і compute-ноди, і потім у вас в звичайному SQL сервері ви можете робити Polybase External таблички, які потім кверяють Polybase Scale-out групу, вона вже дистриб'ютить вашу, поділяє їх на треди, дистриб'ютить їх по всіх комп'ют-нодах в цій групі і відправляє запити на дата-ноди Hadoop-кластеру. Так, і в принципі, це те, що зараз на архітектурі це робить Compute Plane і Storage Pool. Так. Ще раз про компоненти, тобто Control Plane. Упс. Control Plane – це поди, які відповідають за менеджмент, моніторинг, логінг. І там також SQL Server Master Instance, через який ми коннектимось до кластера, який приймає всі кверки, і на ньому також встановлений машин лернінг, тобто компоненти R і Python. Тобто можемо там кверяти через нього, запускати на наших великих даних і там на датамартах якісь ML-алгоритми. Є compute-пули, які дистриб'ютять query для процесінгу, і це, по суті, polybase scale-out група. Є data-пул, який, по суті, MPP SQL Server для швидкої агрегації, тобто це storage для кешингу даних, де ми датамарти створюємо. Якщо у нас є якісь неструктуровані дані в нашому storage-пулі, то для того, щоб швидко нам треба їх загрегувати, ми їх імпортуємо в наш MPP Data Pool, агрегуємо і там надаємо вже там як результат через мастерноду, кудись там можемо джойнити з існуючими базами даних, там, з існуючими датамартами частинами, але так як це в межах одного кластеру, то ми можемо швидко робити. І Storage Pool, який, в принципі, це HDFS кластер, так, на якому на кожній worker ноді у нас стоїть SQL Server на Linux, Spark і HDFS. Так, всім привіт, Андрій. Питання можна? Так. І, ну, я не знаю, чи може тебе там далі буде, так? Якщо ми говоримо про SQL Server як про MPP та Storage, то, ну, там з'являється логіка якась, як таблиці, там, distribution проходить, якісь там ключі, реплікація даних, щось таке. Ну, як в звичайному SQL Data Warehouse. Тобто,
є дистриб'юти таблички, та, які ти можеш вибрати тип дистриб'юшена, так? Round Robin, Hash Distribution або Replicate. Тобто, ага. Коли створюєш табличку, ти вказуєш, як ти хочеш її дистриб'юти. Угу. Кількість реплік, наприклад, якщо Dimension таблиця, можна її реплікувати на всі ноди, чи є така можливість? Чи... Replicate, так. Це тип дистриб'юції Replicate, тобто вона кожну копію на кожній ноді буде тримати. Ага. От. Добре, спасибі, я просто трошки відстав від там, років на 5. Дякую. Ну, так, якщо, в принципі, там в групі залишилось відео, де я розказував про Azure SQL Data Warehouse, і там, в принципі, про SQL MPP. Багато чого можна подивитися туди. Ну, в принципі, все, що стосується того, воно зараз є тут. Добре, дякую. Це воно і є. По суті, взяли Azure SQL Data Warehouse, ті наробки, які вони там зробили, і адаптували сюди. Так. Просто, якби, коли з'явився SQL Server на Linux, воно їм розв'язало руки, що тепер можна, в принципі, ставити на Linux SQL Server, інтегрувати там, з Spark, з HDFS. Стало ближче до суті. Тепер Polybase, він працює одразу на самій HDFS ноді. Ну, які челенджі, в принципі, воно повинно засовувати, так, що інтегрейшн даних, тобто у нас дані, вони завжди в якихось різних системах, так, окремо десь Hadoop кластер може бути, окремо наші Oracle, Teradata, Mongi, ще якісь сорси. І, в принципі, таке рішення, що в одному все, плюс дозволяє вам робити віртуалізацію, тобто конектитись, створювати Polybase коннекшени до external сорсів, як Oracle, Teradata. Воно дозволяє вам інтегрувати все в одному місці, використовувати SQL Server, такий як Data Hub. Одне місце, через яке можна робити аналітику, яке можна, так як підтримка ML-функцій, то R і Python на SQL сервері, тобто і дата-сайентисти можуть там лазити. Це одна точка входу для всіх, для того, щоб доступитися до великих даних, до external сорсів, але використовувати ще знайомий інтерфейс SQL сервера. Менеджити. Тобто у вас завжди там на тому ж SQL Server кластер, Hadoop кластер, воно все в різних енвайрментах, на різних технологіях крутиться, і це все треба якось моніторити, апдейтити, апгрейдити версії і таке інше. Зараз, так як воно все в Kubernetes є, на контейнерах, то це легше робити, тому що у нас один Kubernetes кластер, один моніторинг, один менеджмент консоль. І якщо треба апгрейдити, знову ж таки, контейнери апгрейдяться швидко, без перерви в роботі. Ну і Build Intelligent Application, тобто тепер у нас є, в принципі, можливість робити наш AI, Machine Learning, використовуючи SQL Server, а працювати над всіми даними, які там у нас є, тобто з Data Lake, так? Тобто побудувати на цьому рішенні наш Data Lake, підключити якісь external ресурси, і можна білдити аплікейшени поверх цього всього. Ну і сценарії основні для цього, казав, дата віртуалізація, тобто у нас є external сорси, так, бідейта кластери якісь, реляційні Teradata, Oracle, SQL, NoSQL, Mongo, Cosmos, ODBC, і використовуючи Polybase з external таблички, ми можемо підключатися до цих external сорсів і, в принципі, імпортити, якщо нам треба якийсь великий об'єм даних працювати і за агрегацію зробити, то ми за допомогою цього імпортимо це все в наші датамарт на датапулі. І вже використовуючи потужності датапула,
це все агрегуємо і джойнимо. Або можна просто, якщо це якісь маленькі дата-сорси, ми просто можемо джойнити прямо external таблички з звичайними таблицями нашого датамарту. І в результаті отримувати результат без всяких там додаткових переміщень. Тобто не треба тепер навіть там легше IT-елік будувати, якщо у нас є постійний доступ до цих дата-сорсів через external табличку. Ми просто можемо звідтіля дані постійно брати. Або наповнювати наш data-lake легше стане. Що знову ж таки не треба там підключатися і тягнути щось. У нас є external табличка, яка за це відповідає. І всередині кластеру ми вже експортимо дані в наш data-lake і потім там зберігаємо їх. Так, побудувати data-lake на базі цього. Тобто у нас є наш HDFS-кластер з Spark, SQL-сервером, так, і ми просто будуємо наш data-lake вже не на якомусь сториджі або окремому HDFS-кластері, а є вже інтегрований HDFS-кластер з нашим SQL-сервером. Це пришвидшує побудову data-lake-у і, в принципі, так як все близько інтегрується один з одним вже, то не треба додаткових інтеграційних робіт робити і солюшені. Scale-out DataMart. У нас є data pool, який ми можемо робити scale-out, тобто MPP-версія, так? І використовуючи Polybase, ми вже підконекчуємось до external сорсів. Так, ми швидко можемо імпортнути дані, які нам треба, опрацювати їх і віддати до аналізу. Що казав, Build Intelligent Applications, тобто у нас є наш storage pool, який наш data lake, так, нам треба наш application, який дозволить там зробити SaaS рішення, яке нашим клієнтам дозволить там робити аналітику, там machine learning, якісь рекомендації, sentiment analysis. Так, для того, щоб там окремі компоненти, окремі там рішення на контейнерах не робити. У нас тепер є наш Data Lake, де у нас всі дані є. У нас є SQL Server Master Instance, в якому встановлені machine learning компоненти SQL Server. І тут же ми одразу можемо ранити на цих даних, тренити їх, робити модельки, використовуючи R Python, і потім просто підключити наше SaaS рішення, наше application до цієї модельки на SQL сервері. Так, можна швидко збілдити собі application якийсь. Так як це все великий кластер, він скейлиться як нам потрібно. Знову ж таки, якщо ми будемо самі це робити, то воно все рівно буде виглядати так, що це буде на Kubernetes, і якісь контейнери, якісь будуть там, якісь Linux крутитися, десь будуть якісь ари, і нам треба це все зберігати, все це менеджити. Так? А тут вже як solution такий все в одному. Ну і, в принципі, використовуючи там, вони випустили, якщо раніше хтось користувався SQL Operation Studio, це такий open source тула для того, щоб працювати з SQL сервером, і можна було встановити на Linux, на Mac. Але зараз вони ребрендінг зробили, назвали Azure Data Studio, і зараз вона є екстеншн до Big Data кластера, який дозволяє там додаткову функціональність підключатися до storage pool, підключатися до master instance. Він там підтримує ноутбуки Jupyter. Тобто там просто таке робоче місце для розробника та дата-сайентиста. Ну і Data Analysis, так, через цю SQL Operation Studio, яка Data Studio зараз. В ній є Jupyter, в якому можна Python, Scala, який коннектиться до нашого Storage HDFS кластера, на якому у нас HDFS і Spark. Так, і ми можемо звідтіля дані брати, опрацьовувати їх, трейнити, робити модельки. Так як коннектимось до Master Instance, то на мастері у нас є R, Python, Java, щоб це ранити.
Ну і знову ж таки, external data source, які ми можемо підключити, і вони теж будуть доступні з нашого storage pool і з master. То це такі рай для дата-сайентиста. Він має доступ до всіх даних, які є в організації, і може собі з однієї тули працювати з мовою, яка йому більш подобає. Ну і рішення для того, щоб збудувати або наш внутрішній в компанії якийсь solution для аналізу, або це наші якісь зовнішні аплікейшени, так? Що ми інжестуємо дані в наш data pool або HDFS, структуровані, не структуровані. Ми використовуємо потужні Spark, Spark ML або Machine Learning Services SQL Server для того, щоб робити тренінг і наші модельки. І потім через Master Instance ми просто експозуємо наші модельки для BI-тулів або для якихось аплікейшенів зовнішніх. Так. Дуже зручно для побудови рішень. Ну і Simplify нашого менеджменту, так як все це в Kubernetes крутиться, так, то це швидко можна задеплоїти. Нічого не треба інсталювати прямо на окремі ноди, якийсь софт не треба цього всього, ви просто з іміджів піднімаєте це все рішення. Легко апгрейдити і скейлити, так, тому що просто додаємо більше потужності в Kubernetes кластер, додаємо більше подів якогось типу, або storage pool, або data pool, або compute pool. І, в принципі, це все. І зараз я перейду до демо. Якщо перед демо є якісь питання, кажіть. Окей. Демо. Перше, я хочу показати, у мене в Azure є мій Kubernetes кластер, в якому в мене є дві ноди лише, тому що є все ж таки обмеження на кількість CPU, які, CPU корів у мене 10 їх, тому поки 8. Якщо, може, так, скелити треба, я, якщо у мене там підвищити ліміт, то я можу скелити мій Kubernetes кластер. Так. В кожному кластері я можу менеджити його через Kubernetes Dashboard. Так, я можу дивитися, скільки в мене ресурсів, скільки в мене там яких подів крутиться, їх health. Там у мене є master pool, у мене є storage pool, контролер, всякі допоміжні, як Kibana, Elastic, Grafana, так. У мене різні поди є. Можу побачити по своїх дві ноди у мене. Так, у мене є storage на кожній ноді по 6 гіг. Це все можна в конфігурації при деплойменті вказувати, скільки нам треба. Так. Ну, у мене є health по моїх подах, скільки CPU memory там використовується. Я можу там підключитися до там storage pool, подивитися його конфігурації і параметри, які у нього встановлені. Можу навіть підключитися до якогось поду. Так. В принципі. Подивитися, що там SQL Server, наприклад, встановлений. SQL. Так. Можемо там MDF, LDF. Тобто це на storage pool у мене стоїть SQL Server, який з Hadoop кластером спілкується. Також є окрема кластер адміністрейшн, це вона більш така lightweight, вже саме сконцентрована тільки на структурі, бо це якби загальний дешборд, де ми прямо наші ноди і поди можемо подивитися і підключатися до них. Тут більше для того, щоб загально подивитися, що в мене є мастер нода, є комп'ют нода одна, є два storage pool, два data pool.
Так, я можу подивитися стейт мого деплойменту, чи де були там проблеми чи ні. Коли я деплою кластер, я можу сюди заходити і дивитися там, скільки контейнерів залишило для того, щоб підняти. Тут є інформація для коннекшену, тобто як я можу підключитися до мастер-ноди, порт, контролер, HDFS, Spark Gateway, це наш HDFS кластер, як на нього можна підключитися, може для моніторингу Spark джобів до нашого history service. Ну і потім по кожному з типів, що в мене є, поди контролеру, там різні сервіси, які відповідають за моніторинг, збирання, це інше, мастер нода окремо, комп'ют нода, ну і дейта ноди. Я можу подивитися, що в мене там два поди, і перейти, наприклад, на моніторинг. Так, подивитися в графані там навантаження моїх. Так, мало поду. Подивитися саме хост ноди або поду. Або подивитися там SQL метрики якісь, так? Як мене почуває SQL? Якщо логи, за логи відповідає Elasticsearch, тому Kibana використовується для того, щоб подивитися логи. Це щось логів. Чому це завантажується? Так, окремо якусь відкрити ще. Тобто тут можна аналізувати, що саме сталося на ноді, і там дивитися. Якийсь інвестигейшн робити, що там сталося. Тут більше можливості аналізу коннекшена або ще щось. І це з боку моніторингу, що можна робити. Якщо тепер само як використовувати, подивитися, підконектитись до нього, то я використовую Azure Data Studio, де, в принципі, у мене встановлений екстеншн SQL Server 2019 Preview. І коли я вже коннекчусь, то в мене є два типи коннектора, або Microsoft SQL, або SQL Server Data Cluster. От, якщо Microsoft SQL просто, то це я коннекчусь до мастер ноди, де я можу вже побачити свої бази даних структуровані, створювати external таблички і все інше. Так, звичайно, як звичайним SQL Server. SQL Server Big Data Cluster – це я коннектуюсь до HDFS ноди. Тут я повинен використовувати endpoint, мій HDFS endpoint. Тобто цей endpoint я використовую цей, щоб до SQL Server, або цей для того, щоб підконектитись до мого storage pool до HDFS. Тобто, в принципі, звідсіля я можу монітор одразу мати доступ як до свого SQL сервера, до свого потужності реляційних MPP, а також можу дивитися HDFS свій, тобто свій Data Lake. Так. Можу, в принципі, там і дані заплодити, або там подивитися, зробити прев'ю якогось файлу. Це, в принципі, мій HDFS viewer. Так. Потім я можу створити собі external таблички, так, коли я підконекчений до свого мастер-ноди. У мене є моя база з моїми табличками, high-value дані, мій DataMart або якийсь Data Warehouse, так. Якісь дані, які я постійно аналізую, тому вони повинні бути для швидкого доступу в реляційній структурі. Так, і потім я просто створюю external табличку, так само, як я створюю це в полібейсі в звичайному SQL сервері. І для того в мене є
що хто працював з Polybase, то перше за все ми створюємо external data source. Наприклад, external data source до Azure Blob Storage, external data source до Hadoop. SQL Server Big Data Cluster у нас є два predefined data source, це SQL Data Pool і SQL Data Storage Pool. Якщо нам треба підконектитись до нашого MPP, ми створюємо табличку на нашій мастер-ноді, використовуючи цей data source. Якщо з нашого data lake, то SQL Storage Pool. В принципі, щоб не обмежуватись тільки цим data lake, HDFS, в наступних версіях Microsoft планує використати таку можливість самого HDFS, як HDFS tiering. Це дозволить примаунчити до HDFS, до існуючого, каталог, наприклад, Azure Data Lake Storage або Azure Blob Storage, якби він був в цьому HDFS кластері. Тому для нас це буде звичайний каталог, якщо ми відкриємо, будемо там бачити все, що у нас на Data Lake, там Blob Storage лежить, або Data Lake Storage. Але зараз воно обмежено тільки тим HDFS, які тут є. Ну і коли у нас є створений data source, тобто ми вже можемо створити наш external табличку з data pool, наприклад. Так, вона буде дивитися там на мою. Я створю external табличку, і тепер я наповнити даними. Тобто це я муваю дані з мого якогось там те, що на мастерноді, так. Я муваю їх на мою data pool, мій MPP. Тому я, коли створював, я вказував distribution, так. Це round robin, але я можу вказати, як мені distribute, типу хеш, по якій колонці, або replicate. І потім я заповнюю цю табличку, використовуючи storage процедуру data pool table insert data. Після того, як її заповню, вона у мене виглядає як звичайна табличка. В принципі, я вже можу її там квиряти. І для мене це не має значення. Я знаю, що вона знаходиться на датапулі, але я можу її квиряти, джойнити з моїми high-value даними на моєму мастері, як звичайну таблицю. Для SQL сервера вона звичайна. Він вже сам через Polybase буде лізти на data pool, через compute pool на data pool, дистриб'ютити кверку і діставати те, що мені потрібно. Так як у мене, ну, дуже для цього кластеру слабкі ноди, в Kubernetes лише дві, тому в мене не дуже швидко виконується. То я можу там подивитися, що в мене дані в цю табличку на моєму дата пулі імпортувалися. І можу заджойнити мою дата пул з табличкою в моєму high value storage, на моєму мастер ноді. Не дуже швидко буде. Дані в тій таблиці є. Так. Я можу їх заджойнити з моєю існуючою табличкою. Для SQL Server вона буде звичайно виглядає. Так. Все повернулося. Немає ніяких проблем для мене, щоб заджойнити. Якщо в мене багато даних, я створюю свій датамарт на датапул для того, щоб використовувати потужність MPP. А якісь довідники я можу джойнити з моєї існуючої бази. Окей, підчищу. Наступне, я знову ж таки можу створити external табличку з даних на моєму HDFS. Так, тобто, якщо в мене є якісь недалекі дані, і мені вони потрібні в моєму data pool, або для того, щоб просто використовувати як external табличку та джойнити з існуючими даними, то я створю спочатку формат файлу. Знову ж таки, це
якщо маєте досвід з полібейзом, це звичайна справа. Створити формат для мого файлу, і потім я створюю екстерну табличку, яка вже використовує SQL Storage Pool як Data Source, і Location, мій Clickstream каталог. Ну і файл формат, мій CSV файл. Крім CSV формату, він також розуміє паркет. Можна конектитись, створювати екстерну таблички до паркет файлів також. І, в принципі, зараз я можу заджойнити вже так, як воно в мене звичайна табличка є. Я можу навіть перевірити, що там. Дивіться, скільки у мене там рекордів в моєму WebClickStream CSV-шці. Крім того, щоб використовувати процедуру для зробити populate даними мого датампулу, я можу використовувати також Spark. Так, то, щоб не ганяти просто між табличками, я можу використати Spark Streaming і там якась помилка конверсації. Дивно. Окей. Можна використовувати Spark, запускати Spark Jobu, Spark Streaming Jobu для того, щоб зробити ingest даних в мій data pool. Так, і для цього я знову там створюю в моєму data pool табличку. Так, і потім мені треба запустити мою Spark Jobu. Для цього я можу вибрати мій Hadoop кластер та мій HDFS, і в мене є New Spark Job Master. Так, і тут я не буду цього запускати, тому що потужності мого кластера не вистачить для того, щоб запустити Spark Streaming Job. Він просто впаде. І тут я просто вказую, що я хочу там моя імпорт джоба, я вказую мій Spark кластер, вказую, що з HDFS у мене є на HDFS jar файл для джоби, так, який зможе мені бере з моєї таблички дані з HDFS і імпортить мій data pool. І це, в принципі, тут показано, так? Я потім просто в аргументах вказую, що це мій master pool, підконектись сюди, з такими даними підконектитись, і, будь ласка, мені з бази в цю табличку, в цій базі за імпорт мені CSV дані з цього каталогу, так? І тоді він запустить Spark Jobu, яка використовує Spark Streaming, перекачає мені дані з неструктурованих файліків мою Data Pool MPP таблицю, так, і тоді я можу вже запускати там якісь інтеграційні, агрегаційні джоби. Це інший шлях, як це можна зробити. Так, також, якщо нам треба зробити інтеграцію з нам Data Virtualization, тобто з нашими дата-сорсами зовнішніми, то для цього на моєму звичайному, коли підконечений до кластера, я можу запустити Create External Table Wizard. І External Table Wizard, він спитає, зараз є підтримка або SQL, або Oracle. Там, в якій я базі хочу ці external таблички створити, вибираю тип бази, який я хочу, створюю master ключ, це для зовнішніх, щоб зберігати master
ключ він в базі буде шифрувати connection. Так. І тут я можу вказати connection, якісь назву сервера. У мене тут теж у сервер. Так. І бази. Так. Креденшали. Як я можу підключитися до них. Так. Після чого він конектиться до моєї бази. Якщо був Oracle, я показав би, як Oracle це виглядає. Після чого він покаже мені мою базу, які мені треба обрати таблички до імпорту. До яких, не до імпорту, а таблички, до яких я хочу екстерну таблицю створити. Окей. Фокус не получився. Знову якась помилка. Використовуючи цей wizard, вже можна підключити, вони будуть додавати більше external типів даних. То не тільки SQL і Oracle, а вже там Teradata і Mongo або DBC, і тоді можна буде через мастер підключати ці таблички як external до моєї бази на мастері. Так, і тоді б я їх бачив би теж як звичайні таблички тут, і міг би джойнити вже або переганяти в датапул, або експортнути на HDFS все, що мені потрібно для цього. І наступне, що можна робити, це машин learning. Так, є інтеграція з Jupyter'ом, тобто, якщо мені треба створити або новий, або відкрити існуючий workbook, так, і тоді я можу будувати мої, там, використовуючи engine PySpark або Spark Scala, або просто Python, вже ранити мої аналітичні алгоритми, або на HDFS, використовуючи там Spark, HDFS, або на самому контекст самого SQL, і опрацьовувати це все. Приклад, в цьому прикладі просто вже використовуємо Python та pandas для того, щоб підготувати там дані до тренінгу, поділити їх на тренінг і тест сценарії, так, і засейвати їх. Знову ж таки, якщо я це запущу, то мій кластер впаде, він не витягне той датасет, на якому це побудовано. Після цього вже можна будувати там мою тренінг-модельку та виділяти фічі, які я хочу там аналізувати, робити тренити модель на тренінг-датасеті і потім зробити evaluation на моєму тест-датасеті. Так. Це все буде ранитись на моєму кластері, не треба там достановлювати окремий Spark кластер або ще щось. Я просто вибираю мій endpoint мого HDFS і Spark Gateway. Так, якщо мені там не вистачає якихось модулів до Spark, то просто можна відкрити command line, де я можу достановити це. Так. Ну і якщо там менеджити, знову ж таки, всі ці workbook'и можна централізовано десь зберігати для того, щоб дата-сайентисти мали до них доступ.
Тобто, використовуючи Data Studio, вже можна не тільки там аналізувати дані, використовуючи T-SQL, так, а можна прямо вже з неї, використовуючи Jupyter ноутбуки, робити якісь ML функції. То якщо ми будемо замість Spark використовувати Spark ML, то ми теж можемо робити це тут. Питання? Я думаю, що в принципі можна було б запустити цей він маленький, воно просто переганяє в паркет з CSV. То в мене тут є AirPort CSV, він маленький, і він просто переганяє мені паркет. Так як кластер дуже повільний в мене. Лише одна, лише дві ноди, два поди під storage pool, і там дуже мало меморі для цього. Бач, падає, встигає запуститись. Але наступного разу, я думаю, зробити вже більш глибшу доповідь по цьому, і там зроблю потужніший кластер, коли в мене там звільнюється декілька віртуалок, які займають зараз свій кори. Він падає, не хоче. Може. Так. Може запустити Hello World. Можливо. Ну, знову ж таки, коли ці джоби запускаються, ми можемо їх моніторити. Так. У мене навіть на history server. Так. У нас є джоби. Можемо подивитися по джобах. Знову ж таки, потужності не вистачає все швидко показувати. Треба все ж таки. Так, наступного разу я хочу, щоб, в принципі, вже показати, що його можна радити не тільки в Azure, зробити на Google Cloud, Kubernetes кластер, там його запустити. Це перевірка більш цікавіша, ніж ясно, що майкрософтівське буде ранитись на майкрософтівському клауді. Так. Ні. Якусь іншу джобу треба. По цій джобі, тобто можемо дивитися те, що відпрацювало. Та якийсь там моніторинг. Інвестігейшн робити. Так, про, в принципі, це була остання демка. На жаль, потужності не вистачило, щоб прям показати і поранити все. Але наступного разу я зроблю кластер потужніше, щоб можна було це показати. І, в принципі, тоді показати якісь, як запускати R або Python SQL сервера. Так, для того, щоб можна було там, ви зробили собі в'юшки процедурки. Процедурки, які будуть приймати якісь параметри від вашого аплікейшена і запускати на ptrainet моделі, щоб побудувати SaaS-рішення, наприклад. Але, сподіваюся, це було теж цікаво і корисно на початок. Питання якісь?
ще хто-небудь залишився? Сергій, хіба питання таке дуже приземлене? Цікавить, як би ця вся махіна лягла б на звичайний Windows Server Standalone? Бо то є один з таких от legacy кейсів клієнта, який ніколи не перейде на жоден Docker, no. Linux, Cloud, тобто є там DBA 20 років супротять Windows сервера, і от питання, як би його можна було десь там достикувати? На Windows серверах ні. Ну, тобто, так це навіть для них краще. Їм дешевше буде. Вони просто викидують свої Windows сервери на ті самі сервери, встановлюють Linux безкоштовний, а на безкоштовний Linux ставлять Kubernetes безкоштовний, а потім розгортають цей кластер. Тому так як він раниться в Kubernetes, то ти його можеш встановити і на залізних серверах, на віртуальних, on-premise, але Kubernetes він на Windows не встановлюється. Тому треба буде мати Linux сервери. А на під Windows воно не буде працювати. Окей. Скажи їм, що зекономлять на ліцензіях під Windows. Я підозрюю, там інша проблема з тим, що люди просто зуби з'їли на Active Directory PowerShell, і вони в Linux не полізуть. Їхні так, в Linux. Там адміністратор. Є PowerShell під Linux, чого їм все нормально. Якщо вони з PowerShell знайомі, то command line їх не лякає. Хай використовують PowerShell, Active Directory теж допиляють сюди. Зараз воно не підтримується. Тому що, ну я думаю, коштувати це буде не дешево. Тому що стільки, як на кожній поді крутиться SQL на Linux, якось вони про ліцензування ще немає інформації. Але я думаю, це буде по якось по кількості потужності, які будуть використовуватись. І воно не буде дешевим. Тому якщо можна буде зекономити, щоб не ранити це ще й на Windows серверах, то це буде краще. А під Linux вже багато чого Microsoft випускає, тому я не думаю, що для людей буде якось важко адаптуватися цим. Окей, дякую. Будь ласка. Ще питання? Ну, якщо питань немає, то я закінчив.